Командир спеціального загону кадировців Ахмат загинув на Донбасі. Мова про полковника Євгена Писаренка. Ахмат – це спеціальний підрозділ Росгвардії, який базується у Чечні. Загибель його командира на війні в Україні у хвалебних некрологах підтверджують самі російські військові та його побратими. Писаренко мав позивний «Великий». До Ахмата довго служив у Ставропольському ОМОНі, а як Росія повномасштабно вторглася в Україну, пішов до окупаційного війська добровольцем. Коли саме був ліквідований ворожий командир, не повідомляють, однак відомо, що 6 червня у Донецьку Збройні сили України накрили тренувальний табір саме цього спецзагону «Ахмат». Про це офіційно на початку літа заявив український генштаб. Тоді було знищено 56 російських загарбників.